Ось перший відвідувач і перший прийом бандеролі. Так розпочинає свою роботу оновлене відділення поштового зв'язку номер 3 у Шепетівці. Я вас вітаю. Я продумую, ми обов'язково вас, так сказати, відзначимо цією подією. Ми працювали в цьому приміщенні вже з 85-го року. Ми в таких ж умовах не працювали і я впевнена, що на території навіть Шепетівського району такого приміщення немає, тому що приміщення це зроблено сучасно, ви бачите, яка в нас тут мебель. Все зроблено для того, щоб було комфортно працювати, тепло. Забезпечена схоронність, тому що відділення знаходиться під охороною. Умови всі, і ми будемо старатися приложити максимум зусиль, щоб люди були задоволені нашою працею. Листоноші змінам щиро радіють. Пропонуємо людям товари повсякденного житку, ну, марковану продукцію, поповнюємо мобільні рахунки, приймаємо комунальні платежі, беремо в людей. Ну, таке більше здають люди, які вже в старшому віці, які самі не можуть добратися, заплатити. Ми дуже взагалі задоволені і вдячні. Я прийшла буквально тут, як сказати, недавно працюю, 3 роки, ну, я була в зовсім другому приміщенні, там, звісно, слов'я зовсім другі. Там було в нас і холодно, і то, і все, але ж, а тут дуже гарно, чисто, уютно, прям, я не знаю, мене слів прям не вистачає. Перш за все, це ми створюємо гарні умови для наших працівників. По-друге, ми приближуємо оту соціальну, будемо казати, значимість нашої роботи, приближуємо до людей і створюємо належні умови. «Укрпошта» переживає не найкращі часи. Переставши бути монополістом на ринку зв'язку, організація взялася за надання інших послуг, особливо сільському населенню. І їхній діапазон намагається розширити, аби відповідати запитам ринку. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.